Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Веня Голубова. І далі коротко про основні теми випуску. Вчора у Центральному районному суді міста Миколаєва винесли рішення щодо зміни запобіжного заходу Олексія Казимірову. Цілодобовий домашній арешт змінили особистим зобов'язанням. Прокуратура поки не озвучує, чи буде оскаржувати рішення судді Володимира Алєйнікова. На це у всіх фігурантів справи є 5 днів. Нагадаємо, 1 лютого 2011 року Олексій Казиміров на вулиці 9 Слобідська збив 20-річну Юлію Каланчеву та покинув місце дорожньо-транспортної пригоди. Дівчина від отриманих травм померла в лікарні швидкої медичної допомоги. Тоді Олексія Казимірову присудили 6 років позбавлення волі. В колонії він перебував 2 місяці, вийшов на волю достроково через діагноз – пухлина головного мозку. Олексія Казимірова позбавили водійських прав та зобов'язали виплатити родині загиблої Юлії Каланчевої 249 тисяч гривень. 200 тисяч він сплатив між двома судовими засіданнями щодо обрання запобіжного заходу у травні 2018 року. За 7 років з моменту аварії, внаслідок якої загинула Юлія Каланчева, Олексія Казимірова за кермом різних автомобілів неодноразово затримувала патрульна поліція за адміністративні порушення та скоєння ДТП. І до інших подій. Сьогодні, 21 серпня, троє невідомих скоїли розбійний напад на таксиста і забрали у нього автомобіль «Тойота Каріна». Подія сталася у селі Весняне Миколаївського району. Троє чоловіків сіли в таксі під виглядом пасажирів, після чого, погрожуючи водієві ножем, викинули чоловіка з автомобіля і поїхали. Сьогодні близько 2 години до екіпажу патрульної поліції звернувся чоловік та повідомив, що щойно невідомий угнав його автомобіль «Тойота». Патрульні негайно передали інформацію всім вільним патрулям. По області було встановлено оперативний план перехоплення, перехват. І десь вже за хвилин 10 один з екіпажів патрульної поліції в районі Терновської розвилки побачив дане авто, подали сигнал про зупинку, на що водій не зреагував, а лише пришвидшив автомобіль. Почали переслідування. До переслідування долучились співробітники СРПП з сектору реагування патрульної поліції Вітовського відділку поліції. І на одній з автозаправних станцій на об'їзній дорозі міста Миколаєва автівку було зупинено. Це близько, десь близько кривої капустяної балки. Автівку було зупинено. Особи, які знаходились в салоні, було 3 особи. Особи були затримані та викликана слідчо-оперативну групу для розбирання по справі. Інформація про незаконне заволодіння автомобілем «Тойота Каріна» у селі Весняне Миколаївського району наряду патрульної поліції повідомив сам потерпілий. Заявник розповів, що зловмисник викинув його із авто та поїхав в невідомому напрямку. В терміновому регіоні була введена спеціальна поліцейська операція «Перехват» та на розшук викраденого транспортного засобу були зорієнтовані усі наряди поліції. Вже невдовзі патрульними разом із автовласником було помічено автомобіль у центральному районі Миколаєва у мікрорайоні Соляні, та поліцейські почали переслідування. Спільними зусиллями нарядів патрульної поліції та співробітників сектору реагування патрульної поліції Вітовського відділку зловмисника на викраденому легковику вдалося затримати біля автозаправної станції у селі Капустяна Балка. В салоні автомобіля, окрім викрадача, також перебували двоє громадян, їхні особи та причетність до вказаного злочину наразі встановлюються. На місці події ще зараз працює слідчо-оперативна група Миколаївського відділення поліції та інші правоохоронці. Попередньо подію кваліфіковано за частиною 3 статті 289 Кримінального кодексу України – це незаконне заволодіння транспортним засобом.
що карається позбавленням волі на срок від 7 до 12 років із конфіскацією майна. Зараз з'ясовуються усі обставини події. І до інших подій. Пікетники, що розбили наметове містечко 17 серпня біля міськвиконкому, з 20 серпня почали збирати підписи у жителів міста за відсторонення Олександра Сінкевича з посади міського голови. На момент зйомки 300 людей залишили свої підписи. Сейчас мы собираем подписи за его отстранение от должности и об отстранении с должности мэра Сенкевича Александра Федоровича. Как вы к этому относитесь? Можете выявили заявление? Можете подписаться, если девочка. Тому що підтримую позицію тварин. Вважаю, що потрібно захищати безпритульних тварин, стерилізувати і, можливо, навіть якісь притулки створювати, у кого є допомога, щоб люди брали участь. Інші жителі міста проходять повз. Лідія Шуст говорить, що підписи для звернення до депутатів міської ради почали збирати, тому що міський голова Олександр Сінкевич не виконує їхні вимоги. Щодо відсторонення з посади директора комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександра Голобродського. Збираємо підписи за відставку мера. Збираємо підписи за відсторонення мера, так як заходів, моя особиста думка. Поводиться категорично неправильно по відношенню до городян. Справа в тому, що 17 липня на сесії міськради було підписано розпорядження про відсторонення з посади директора комунального підприємства «Центр захисту тварин» Голобродського, який з 14 на 15 липня жорстоко вбив 150 собак, соціалізованих, неагресивних, які їли з руки, які були життєрадісними собаками-посміхаками. І чомусь Голобродський разом з нашим мером вирішив, що собак потрібно вбити. І мер на одному із заходів жителями сказав: «Ви знаєте, вони так довго сиділи в клітці, що вони вже стали агресивними. Ви знаєте, я чесно дуже дивуюся, що молодий, що подає, здавалося б, надії проєвропейських заходів мер, повів себе дуже жорстоко по відношенню до тих живих істот. У Біблії написано «не убий». Мер переступив межу того, що не можна було робити». Депутат Миколаївської міської ради Лариса Веселовська підтримує збір підписів. Пов'язано це з тим, що на сьогоднішній день наш мер Олександр Федорович Сенкевич не виконує проєкти рішення, прийнятих сесією міськради. Наскільки всім відомо, згідно з законом України, рішення сесії є вище рішення, його потрібно виконувати. І коли мер оголошує публічній площині, що він не буде ветувати прийняте рішення на сесії міськради, а потім не виконує не один з пунктів цього рішення, виникає, так називається, так само, як у нас виникла ситуація з управляючими компаніями, правова колізія. Ми ніби прийняли рішення, проголосувало за це 29 із 31 депутата, присутніх в залі. І на сьогоднішній день ми не можемо ні просто зайти на підприємство, нас не пускає директор Голобродський. Ми не можемо просто навіть попросити мера відсторонити його. Ми вже не просимо про прийняття рішення. Мер зобов'язаний відсторонити директора Голобродського і не заважати працювати тимчасовій комісії. І тому підписи, які збирають люди, їх підтримую. І я теж свій підпис поставлю на цих аркуш. Депутат Миколаївської міської ради Федір Панченко пояснює законність даної процедури. З точки зору юридичної можна сказати, що ці підписи вони збирають. З точки зору юридичної можна сказати, що ці підписи вони збирають особисто для себе. І швидше за все вони потім будуть використані в таких політичних виключно цілях. І юридичних наслідків нести з собою не можуть. І в принципі я не підтримую їх вимоги і не підтримую те, щоб їх вимоги виконувалися з боку міського голови. Тому що як тільки він всім покаже, що ось таким чином можна впливати на міську владу, тут буде у нас така черга з усіх бажаючих вплинути на рішення. Мера. Тобто їм було дано конкретну відповідь, що будуть законні підстави для відсторонення, наприклад, директора, я його відстороню. Не просто голослівні заяви активістів, що от він такий чи такий. Тобто, будь ласка, давайте проведемо це в законному руслі, що, до речі, для нього, як для міського голови, в тому числі, дуже важливо. Тому що, якщо він його усуне або звільнить незаконно, то це може бути в черговий раз підставою вже для його відсторонення. Мер Олександр Сінкевич через відрядження в місті відсутній. Його позиція стане відомою по поверненню. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І
ми продовжуємо наш випуск. 24 першачкам, які позбавлені батьківської опіки, подарували шкільну форму та шкільне приладдя. Подія відбулася у рамках дводенного освітнього ярмарку. Перехід до нової української школи – ключове завдання сьогодення. Сьогодні дійсно будуть на сцені дарувати шкільну форму та спортивну форму, а також шкільне приладдя і відповідно із тими портфелями. Це те, що у свою чергу дає міська влада тим дітям, які, на жаль, позбавлені батьківського опікування. Тому сьогодні це саме буде їм вручатися як символ того, що вони вже стають на шлях шкільного життя. Багацький Олександр. Я хочу продемонструвати вам ті набори, які отримали наші першочки із цієї категорії. Форми вибирали самі батьки, приходили до магазину, вибирали розмір, зріст, колір, сорочки, костюма, спортивну форму. Цей весь набір, це, я вважаю, що дуже велике підспір'я для наших опікунів. Не знаю, я що. Папка для тетрада. І що? Нозик. Нозиці. А це що тобі? Що тут у нас? Говори, він буде тьому. Це що? Краски, да? Или що? Це папка для труда, зайка. Папка для, да. Это линейка. Линейка. Еще что-то там. Дальше там. Краски. Я опікуном, я ее бабушка родная. Я є опікуном, я її бабуся рідна. Софійка – моя улюблена онука, це перша. Я навіть не знаю, що сказати. Велике спасибі нашій владі, що допомогли нам в перший клас її супроводити. Бабуся також все приготувала. Бабушка теж все приготувала. Дуже приємно. Дуже приємно. Нам придбали найкрасивішу шкільну форму, яка тільки може бути у першачка. Дуже гарний рюкзак у Колі. Правда, Коля? Коля. Ми дуже благодарні адміністрації нашого міста. Ми дуже вдячні адміністрації нашого міста. Дітям дуже допомогли. Подарували і портфелі, і шкільну форму. Ми дуже дякуємо і нам дуже приємно. Ми дуже раді і нам дуже приємно. Рюкзаки та їх вміст оплатив міський голова Олександр Сянкевич, а шкільну та спортивну форму придбали за кошти з міського бюджету. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. А у дитячому оздоровчому таборі «Дельфін» миколаївські рятувальники провели акцію «Запобігти, врятувати, допомогти». Друзі, давайте, ви вже здогадалися, як вже побачили, приїхали співробітники Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Народна служба порятунку, МНСники, пожежники, це все ми. Номер служби порятунку всі знають? Який? Давайте, номер служби порятунку. Рятувальники показали дітям, як виглядає спецодяг різних фахівців служби порятунку. Бойовий одяг рятувальника, спеціальний костюм, виконаний із вогнетривкої, негоручої, водовідталкуючої, водонепроникної тканини, в якій рятувальник може працювати в зоні там, де пожежа чи якесь лихо. Рятувальник, схожий на мінйонщика, може знаходитися в зоні забруднення спокійно, без всякого риску. Спеціальний костюм складається з бронежилета і каски, захищає тіло рятувальника і голову. Він, ви вже здогадалися самі, від, як вже раніше сказали, вибуху небезпечних предметів. Вихованці табору змагалися, хто швидше одягне спецодяг рятувальника. Відпочиваючим показали, як виглядають вибухонебезпечні предмети. Чіпати їх можна, кидати по вогонь. На гранату, на артилерійський снаряд чи на мінометну навіть міну. Ні в якому разі
Не включайте ніяку зацікавленість, не підходьте, не беріть у руки. Радіус розльоту ось такої от залізячки сягає по біля 1,5 кілометра. Тобто 1500 залізяка летить в одну сторону. Миколаївські рятувальники навчили дітей гасити полум'я. Захід організували з нагоди Дня Незалежності, аби нагадати дітям про необхідність дотримання правил безпечної поведінки. Для дітей показали цікаву ігрову програму повчальну з правил пожежної поведінки, з правил протипожежної поведінки. Також розповіли про вибухонебезпечні предмети, про вогнегасники, які їх види, як їх слід застосовувати. Окрім цього, усім дітям дуже сподобалась практична частина, коли вони на полисі пожежній тренувались гасити пожежу вогнегасником із водяного ствола, а також долали дистанцію і перешкоди. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогоднішній випуск програми «Тема дня» присвячений звинуваченням на адресу Могилівської гідроелектростанції з приводу зниження рівня води у Південному Бузі. Ведуча програми Федір Бондар поспілкується в прямому ефірі з головою Миколаївської обласної ради Вікторією Москаленко. Будуть також представлені думки керівництва Могилівської ГЕС та Могилівської сільради. Початок прямого ефіру о 19:20 одразу після новин. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора і нехай щастить!